Яка зараз ситуація в регіоні? Як минув день? Як зараз хлопці? Як ворог себе поводить? Продовжуються важкі бої, продовжуються спроби ворога вести наступальні дії, але українська оборона стоїть міцно, всі визначені завдання виконуються, попри те, що інтенсивність дуже висока, бойові дії, в принципі, не зупиняються ні на годину, вони тривають в такому нон-стоп режимі, але наразі все під контролем, ворог несе втрати, просування якогось і прориву немає, тобто ситуація контрольована. Ну, це якщо в двох словах. Так. А так, от Сергій Чаровати каже про те, що трохи вони змінили тактику, якісь штурмові групи почали формувати. Як ви вважаєте, з чим це може бути пов'язано і що це за штурмові групи такі? Ну, вони діють, ну, в принципі, вже декілька тижнів подібним чином, і, в принципі, і раніше плюс-мінус так діяли. Це маленькі піхотні групи, які намагаються приховано максимально близько підійти до наших позицій. Вони це роблять вночі, роблять під прикриттям, ну, або це відбувається під прикриттям інтенсивного артилерійського обстрілу, або навпаки це робиться максимально приховано, щоб нас взагалі уваги не привернути. Максимально близько підходять, використовують прилади нічного бачення. І вже зав'язують бій, коли вони спробують безпосередньо підійти до наших позицій, до наших окопів. Ну, в принципі, ця тактика зрозуміла, відома вже, і відомо, як їй протистояти. В принципі, це успішно і робиться. Хоча, дійсно, інтенсивність дуже велика, і кількість цих штурмів велика, і інтенсивність вогню дуже велика. Тобто, щільність фронту на Бахмутському напрямку дуже серйозно, сюди фактично стянули все боєздатне, що лишилося в російській армії, вони все кидають сюди, намагаються вести ці штурмові дії, але наразі, повторюсь, ситуація контролюється і ті задачі, які ставляться, виконуються. Хотів би відзначити героїзм солдат, які тримають позиції в окопах, і нашого батальйону «Свобода», і нашої 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, і всіх інших підрозділів, які зараз залучені сюди на цей напрямок. Ну, хлопці дійсно показують, ну, надлюдські можливості в дуже важких умовах, в дуже важких боях, в складній місцевості, в дуже складних погодних умовах, витримують шалений тиск і сточують, остаточно вже сточують сили ворога, які він сюди кидає. А так, звертаю зараз до всіх, хто нас дивиться у Ютубі, будь ласка, залишайте під трансляцією слова підтримки нашим хлопцям. Ви бачите, що вони зараз витримують, аби не допустити ворога на жоден зайвий сантиметр нашої землі, аби не дати їм прорватися. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, оці штурмові групи, я так розумію, вони декілька разів так штурмують позиції? По скільки таких атак може відбуватися? Таких атак може відбуватися 5, 7, 10 на добу. Можуть бути менше, можуть бути більше. Ну, це, якби, дивлячись, про яку ділянку фронту ми говоримо. Тобто вони можуть переносити основні напрямки удару з одного напрямку на інший. Тобто Бахмутський напрямок, він сам по собі достатньо великий. От ви зараз показуєте карту, це фактично, і то я зараз тут трошки погано бачу, і то це не весь Бахмутський напрямок. Він ще на південь, на північ тягнеться. Ну, от, да, десь так, от так можна показати. То ви бачите, що це достатньо великий відтінок фронту, це, ну, десь там мінімум 50 кілометрів, може і більше. І це дуже інтенсивні бої. То вони можуть там десь бути більш інтенсивними в якісь дні на південному фланзі, в якісь дні можуть бути більш інтенсивні на північному фланзі, на центральному, якби, напрямку, але це залежить, от, власне, від цього. Але, ну, коли вони намагаються проривати, коли йдуть штурми, це можуть бути там і 5, і 7, і навіть 10 спроб за добу. А так, вони, бачу, не полишають цих спроб, і туди їх все одно тягне, від міста вже майже нічого не залишилося, але, я так розумію, там ще залишаються цивільні, і в місті хтось ще є. Ну, так, не багато, звичайно. Тобто місто до повномасштабної війни там більше 70 тисяч було. Мені складно оцінити, скільки зараз, ну,
якась певна кількість залишається. Це, звичайно, дико неправильно. Нема чого робити зараз цивільним. Там йдуть хаотичні обстріли, йдуть бої. Ну, якби це, особливо коли діти там залишаються, це просто безвідповідально. Я б навіть сказав, це злочинно, безвідповідально залишати там дітей в зоні таких інтенсивних бойових дій. Ну, більшість людей все-таки дослухалися і виїхали звідти, але ті, які лишаються, ну, я якби можу зрозуміти, напевно, да, які у них можуть бути мотиви, там, чому вони не хочуть виїжджати, але, звичайно, виправдати це я не можу, тому що це глибоко неправильно. І ми постійно про це говоримо, і треба про це говорити достатньо жорстко, тому що, ну, це, ну, наражання себе на небезпеку. Якщо цивільний не бере участь ніяк в обороні і в бойових діях, ну, власне, він є цивільний, та, він не є комбатантом, то в зоні бойових дій, коли йде така мясорубка, ну, я просто не розумію, який сенс там знаходитися. Ніяка ця квартира чи щось інше, воно не вартує людського життя, і все одно, якщо ніхто не знає, куди цей снаряд прилетить. Тобто від того, що хтось сам сидить в цій квартирі, він її не збереже, умовно кажучи. Я не знаю, за що там основні переживання йдуть. Я розумію, що дехто каже, нам нема куди їхати, ще щось. Ну, але ну, життя людське, воно важливіше. А так, це найвища цінність у нас. До речі, пане Андрію, я сьогодні бачила повідомлення про те, що атаковували рятувальників, які гуманітарну допомогу до Бахмуту везли. Тобто зараз ворог, він свою цю, скажімо так, характерну для нього методи ведення війни, якщо це можна так назвати, а скоріше тероризм, вони не полишають на лінії фронту. Вони атакують також і гуманітарні якісь конвої, і цивільну інфраструктуру. Їм абсолютно байдуже. Якщо рухається якась техніка, якісь машини, вони бачать цей рух, вони будуть, якщо у них є можливість туди достріляти свою артилерію, вони будуть стріляти свою артилерію. Їм абсолютно байдуже. І нічого їх абсолютно не стримує. Слухайте, вони зносять місто просто хаотичним артилерійським вогнем. Ну, і скільки вони вже такого робили? Згадаємо Маріуполь, згадаємо там Волноваху, той же Харків і багато де. Тобто, де у них була можливість просто хаотичним вогнем знищувати ціле місто, вони це роблять. Більше їх, звичайно ж, не стримає там і якісь гуманітарні речі і так далі. Ніяких правил, ніяких обмежень з їхнього боку немає. Вони бачать рух техніки, якщо у них є можливість стріляти по дорозі, вони будуть стріляти по дорозі.